фотографувати повістки, писати заяви про примус служити у російських збройних силах та направляти усі можливі докази до правоохоронних органів на підконтрольній Україні території. Прокуратура Крима закликає юнаків окупованого Криму не йти на службу до збройних сил країни-окупанта. Примушувати мешканців окупованих територій йти на військову службу – міжнародний злочин. Женевська конвенція прямо забороняє це. Утім, Росія не зважає на міжнародні норми. За 4 роки окупації вона залучила до власних збройних сил більше 12 тисяч мешканців окупованого півострова. Звернення про такий примус прокуратура Криму кілька тижнів тому направила до Міжнародного карного суду і закликає мешканців окупованого півострова сповіщати правоохоронні органи про ці факти, аби доказів у кримінальній справі проти окупантів було якнайбільше. Дуже важливо про це повідомляти правоохоронні органи України. Це можна зробити в електронному вигляді. Це дозволить нам спільно протидіяти тим діям систематичним і масовим, які наразі робить держава-окупант. Це дозволить нам зібрати достатню доказову базу для того, щоб притягнути до відповідальності.